Сьогодні у Харкові почали судити екс-мера Слов'янська Нелю Штепу. Засідання було попереднім, проте насиченим новими обставинами. Жінку, якій загрожує довічне позбавлення волі, її захист і представники обвинувачення просили судити не у Харкові, а у Слов'янську. Там, де був скоєний ймовірний злочин, і там, де живуть чи не всі свідки по справі. При цьому у прокуратурі не бояться того, що у Слов'янську Штепа зможе впливати на слідство. Чітко законом визначено територіальна підсудність і злочин, кримінальне правопорушення, яким кримінуються Штепі, вчинені у місті Слов'янську. Харківська Феміда клопотання підтримала. Тепер справа за вищою інстанцією, Вищим спеціалізованим судом України. Сама Штепа поки що залишається у СІЗО. Термін її тримання під вартою продовжено ще на 2 місяці, до 9 січня. Вона не винувата. Она об этом прямо заявила, она вину свою не признает. Есть же другие дела по Неле Григорьевне Штепе. Есть дела, где она потерпевшая по факту ее похищения, пыток и тому подобное. И там как бы тоже допрашивались люди, проводились, значит, воспроизведения, люди показывали места, где ее содержали, как ее содержали, кто ее бил, как был, били ее. Поэтому как бы эти люди тоже подлежат допросу в ходе судебного заседания.